зразковий дитячий хореографічний колектив «Зоряночка». І зараз давайте запросимо його керівника Аллу Васильівну Незвецьку. А зараз на сцену я хочу запросити виконуючого обов'язки директора комунального закладу Житомирський міський палац культури Кириченка Сергія Івановича і директора нашої філії клубу «Соколова гора» Перегудову Людмилу Антонівну. Ви знаєте, я хотів би сказати декілька слів. Я недавно працюю на цій посаді, але вже біля 10 років працюю в галузі культури. І дві тези. Перша теза, що я приємно здивований дітьми, колективом, батьками. Маючи таких дітей, я думаю, що і Житомир, і Україна має майбутнє. І навіть якщо діти не оберуть професію хореографію, в будь-якому випадку вони виростуть освіченими, культурними, гармонійними людьми. Подяка оголошується Ганушевич Олександрі, учениці зразкового хореографічного колективу «Зоряночка». Дякуємо. Подяка оголошується Фурик Анастасії. Оголошується подяка Струтинській Анастасії. Анастасія, дякуємо вам за вашу органічну працю. Подяка оголошується Ганушевич Олександрі. Подяка оголошується Шмиріній Тетяні. Танечка, дуже сподобалося якісь медальками. Просто супер. Оголошується подяка Стефанович Дарії. І оголошується подяка Мостіпиній Ірині. Дякую за вашу працю. Ну а сьогодні, щоб оцей успіх вам трошечки підсолодити, вам солодкий подарунок. Поділіться з усіма, будь ласка. Це, мабуть, хто вас не старший? Дякую. Дуже дякую, це було привітання від цукерки, можна поставити. Ми з'їмо тут. І сюди гарненько постав, доню. Льонушка, по центру, доцю. Отут отак постань, о, так гарненько. А потім діти прибіжать і будуть їсти, правда? Ми вам дуже вдячні, що ви до нас завітали, подивились на нашу працю, яка дуже є кропітлива. Казали і буду казати, ті, хто ніколи не зробив, нікого не навчив, вони не зрозуміють нас. Не зрозуміють, як це важко. Навчити і випустити в люд. До людей. Так що дякую всім, хто мене розуміє, хто мене підтримує. Дякую вам, що ви завітали. Дуже приємно про вас бачити. А я зараз, як керівник, хочу привітати наших дівчат і зробити, ну, такий маленький подаруночок. Давайте по черзі. Олександра Ганушевич, підходь, будь ласка, до мене. Знімай з пальчика. Сюрприз! Ірина Мастіпака. Ірочка, тебе прям під ноги падає. Я тебя поздравляю, благодарю за то, что ты была с нами. Настена Студинская, наш маленький цыпленок. Я тебя поздравляю и благодарна, что ты 100 лет была с нами.
Девчонки, цветите, как эти розы. Волкова Елизавета. Самая послушная девчонка. Снимай с пальчика. Я думаю, что ты долго будешь нас вспоминать. Я ни с кем не прощаюсь, правда, вы знаете. Как вы будете жить без Упала Джалса? Правда, коллектив? Он стоит за кулисами, кто вчера много раз отжимался. Приходите, мы ждем вас. Курик Анастасия. Снимаем подарок. Цветочек. Тоже вчера немножко получила. Ну как же без этого? Стефанович Бешуля. То Настя, то Даша. Да, по-разному. Мало если не бывает, что без памяти у них побывает. Ничего. Спасибо вам. И Швырина Татьяна, которая очень долго была у нас, потом куда-то убежала искать каких-то приключений и все-таки к нам вернулась. Мы рады, что ты вернулась. Примайте. Хотя, девчонки, вас подождите, я же еще раз все сказала, извините. Дорогие девчонки, вот и настала пора расставаться. Кажется, совсем недавно вы пришли в Заряночку маленькими детками и делали свои первые неробкие шаги. А сегодня вы красивые, изящные, грациозные девушки, которые покорили своим танцем зрителя. Правда, зритель? Да. За год обучения Заряночка стала для вас большой и дружной семьей, в которой были свои беды, поражения, радости, падения и взлеты. Сегодня вы выпускница. Вы вылетели из семейного гнездышка под названием Заряночка. Ну, далеко же вы не улетите. Где бы вы ни оказались, пусть ваша жизнь будет интересной, насыщенной и успешной. Не забывайте наставников, которые вкладывали в вас душу, в ваше обучение и воспитание. А у нас педагогов было достаточно. Думаю, о каждом вы помните. Желаю вам удачи, поддержки любящих людей и счастливого жизненного пути. А Заряночка, пусть запомнится вам как праздник детства. И чтоб вспоминалось все то, все, что было только с улыбкой. Все, что было у нас только с улыбкой. Все время у нас были с вами веселые репетиции. Я думаю, вы их никогда не забудете. Насколько вы привыкли к тому, что каждый раз у нас что-то меняется. Да? Я рада. Поэтому в жизни вам это очень пригодится. И желаю всем вашим семьям, чтобы было счастье, везение и Божьего вам всем благословения. Поздравляю вас, девчонки. И хотя поздравить вас, естественно, ваши подруги. Дорогі наші випускниці, ми щиро вітаємо вас із завершенням навчального року. Недарма кажуть, випускний – останній день шкільного життя. Вже сьогодні ви випускники перед нами як дорослі діти, а ще зовсім нещодавно ви були першочками. Кожен з вас щороку вкладав всі старання і сили в наш колектив. Попри всі негаразди і непорозуміння, ми завжди знаходили компроміси, намагалися триматися разом і підтримували один одного. Хочеться побажати, щоб в майбутньому житті ви пам'ятали настанови наших викладачів, щоб вже все ж таки знайшли правильний шлях, упевнено крокували до своєї мети і попри всі життєві труднощі бути сильними і вірити у добро. У добру путь, наші випускниці! Не стоїмо в колоні, не стоїмо! Сльози на глазах, це сльози радості. Так бачу, що ніхто не відпускає, тоді просто так. А сейчас я хочу пригласить на эту сцену наших педагогов, наших аккомпаниаторов, которые вкладывают душу в наших деток. Масиков, масики-примасики, Покатилова Ирина Васильевна. Как это замечательная женщина, сколько вкладывает труда в этих малышей, в этих цыплят, в этих друзьях. Давайте мы ее всем поблагодарим и похлопаем. Ирина Васильевна, большое спасибо, что вы с нами.